Традиційно у Славутичі у лютому проходить футбольний турнір серед юнаків пам'яті подвигів воїнів-інтернаціоналістів. Всеукраїнська асоціація «Афганці Чорнобиля» та партія ветеранів Афганістану «Славутич» традиційно виступають спонсорами цього турніру. Цього року на турнір приїхало 12 команд – юнаків 2008 року народження та молодші – з Києва, Житомира, Чернігова, Конотопа, Броварів, Сновська, Гончарівська, Семенівки, Згурівки та, звичайно, Славутича. На початку команди зіграли у трьох групах. А у фінальній стадії пройшли міні-турніри, в яких зустрілись команди, які зайняли відповідно перше, друге, третє та четверте місця у групах. За перемогу у турнірі природно грали переможці у групових турнірах. І так вийшло, що в останньому матчі турніру зустрілись переможці групи С команда КДУ США із Славутича та переможець групи А команда ДЮ США із Сновська. Для того, щоб стати переможцями, команді зі Славутича потрібно було вигравати з різницею у 5 м'ячів. Скажемо відверто, завдання дуже складне, тому що наш провідний форвард Глеб Леоненко отримав травму в одній із ігор і не міг взяти участі у цій важливій грі. Цікаво, що на трибунах було найбільше вболівальників саме зі Сновська та Славутича. Фактично фінальний матч пройшов у запеклі боротьби з жовтими картками, суперечками суддів, небезпечними та нереалізованими моментами і активними вболівальниками. Перший гол забили на 12-й хвилині славутичани. А через 2 хвилини ще один. В взаємних атаках пройшов весь перший тайм. Ще до кінця тайму футболісти Сновська забивають гол. Слід зазначити, що у разі перемоги саме вони ставали срібними призерами турніру. На 5-й хвилині другого тайму славутичани забивають 3-й м'яч. Щоб заспокоїти своїх футболістів, тренер Сновська бере хвилинну перерву. І, мабуть, не дарма. Протягом 4 хвилин футболісти зі Сновська за міцною підтримкою своїх вболівальників забивають 2 голи. Ніча 3-3. І знову хвилинна перерва. Зрозуміло, хто заб'є вирішальний та явно останній гол зустрічі, той виграє срібні медалі. За 30 секунд до кінця гри славутичани пробивають штрафний та забивають переможний 4-й м'яч. І, на превеликий жаль для вболівальників Сновська, їхня команда на 3-му місці. Але боролись вони яскраво і мужньо. На урочистому закритті турніру виступили почесні гості. Всім людям, які приймали активне участь в організації цього турніру, я хочу поблагодарити всіх учасників. Мальчишки, ви просто великолепні. Ви зробили нам праздник. Спасибо вам большое. Показали свое мужество, мастерство, виртуозность. Вы красавцы. Я просто вас хочу поблагодарить и пожелать вам, любите свое дело, любите футбол. Потому что это
великолепно. То, что вы можете сделать прежде всего для себя. Ну и хочу пожелать всем сегодняшним присутствующим гостям тоже, да, ребята, здоровья вам, успехов, любви, мирного неба. Ну, слава Украине! 33 года назад советские войска пересекли черту, границу между Афганистаном и Советским Союзом. И тем самым поставили черту в окончании десятилетней изнуряющей войны. Солдаты и офицеры афганской войны стали элитой общественной жизни. Эти люди зарекомендовали себя как надежные и благородные. К ним всегда можно обратиться за помощью, и они никогда не отвернутся. На сегодняшний день наша партия в городе продолжает путь этих людей. Здоровье тем, кто с нами сегодня рядом есть. Вам, ребята, мирного неба над головой всегда, чтобы у вас не было войны, чтобы ваши отцы, братья, в будущем ваши дети были здоровы и также продолжали этот турнир, посвященный памяти афганской войны. Спасибо. За особистий внесок в розвиток дитячого футболу у Славутичі нагородили пам'ятними медалями спонсорів та організаторів турніру. Після цього нагороджували вже найкращих гравців та команди-учасниці турніру. Кращим вратарем турніру став Богдан Климович зі Згурівки, кращий захисник Кравець Тимур із Сновська і найкращий нападник П'явка Ярослав з Конотопу. Найкращим гравцем турніру визнали Глеба Львоненка, КД США Славутич. А ось медалі та кубки отримали. За третє місце команда «Дю США» зі Сновську. Срібні медалі у гравців КДЮ США зі Славутича. Переможцями турніру стала команда «Дю США» з Конотопу. Далі традиційні гімни України та Славутича. Україні,
Після урочистого закриття турніру капітани команд поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам і інтернаціоналістам. За турнір дуже велике спасибо. Приїжджайте ще і успіхів вам в кар'єрі. Хто-то в Динамо, хто-то в Барселону, ну, головне, щоб... Главное, чтобы вы занимались. Да, главное, чтобы не шли там, не курили, ничего, а занимались спортом.